Пане Костянтине, хочемо почути від вас вашими очима, як бачите зараз ситуацію на запорізькому напрямку безпосередньо, тому що читаємо звіт Американського інституту вивчення війни. За його повідомленнями, геолоковані кадри, опубліковані 12 лютого, ще вказують на те, що українські війська просунулися на захід від П'ятихаток, 28 кілометрів, на північний захід від Роботиного, поблизу Кам'янського. Що ви скажете, чи дійсно маємо такі успіхи? Дивіться, ситуація напружена, і ми з вами говорили в ваших ефірах, що лінія фронту вона динамічна і рухається в обидві боки. Да, є певні просування з нашого боку в результаті певних заходів, вжитих за крайні 10 днів, але це все відбувається під постійним артилерійським вогнем росіян. Крім того, певні навіть просування, вони пов'язані з тим, що хлопці відбивають позиції, які до того були втрачені в ході бойових дій, на які росіяни заходили, намагалися там закріпитися, але їм то не вдавалося, тому що наші хлопці вживали відповідних заходів. Ворог продовжує тиснути по всі лінії фронту, прикриваючись, я ж кажу, що артилерію постійно під прикриттям бронетехніки, жене свою піхоту на штурм. Але вся та піхота або поранені, або 200-ті, є там у них втрати по техніці. Ну, з нашого боку також є і, на жаль, і загиблі хлопці, і втрата техніки, плюс до того, що по піхоті постійно б'ють російські дрони, намагаючись викорити з тих позицій, де наші хлопці займають їх, викидуючи звідти російську піхоту. Пане Костянтине, щодо от тактичних певних дій ворога, чи змінилася якось війна, скажімо, з появою FPV дронів саме на вашому відтинку фронту? От що можете особливо якось виділити, тому що ми розуміємо, що для нашої сторони умовно FPV це, ну, певна альтернатива артилерії, тому що певна нестача є, про це і військові командувачі говорять. У росіян багато артилерії, а тепер ще й появилися ці FPV дрони. Як вони впливають, наскільки надокучають і в чому найбільша загроза? Ну, щоб ми одразу зрозуміли, ідею з FPV росіяни просто тупо вкрали в українську армію. Ми знаємо, що Росія сотні років тільки те й робила, що тупо крала все в українців. Ну, можемо виділити два варіанти використання ними FPV. Перше, вони притискають нашу піхоту до землі, не дають підняти голову, коли їхні штурмовики і спецпризначенці заходять на опорні пункти. Потім відбуваються стрілецькі бої. Це раз. А по-друге, вони б'ють ними по окопчиках, по траншеях, викурюючи звідти нашу піхоту, те, що я вам буквально от хвилину тому назад став. Але знову ж таки, і раніше вони активно і на ура використовували свої безпілотники, але і наші хлопці десь крайні, ну, тижні три точно дуже добре наловчилися все це саджати, збивати їхні дрони. Тому у росіян зараз виникла проблема, тому що ми доволі таки грамотно налаштували всю цю антидронову боротьбу. Да, вона недостатня, да, все одно вони дуже сильно дошкуляють, але все одно у них теж вже є проблеми із застосуванням цих дронів. Хоча, знову ж таки, для об'єктивності говоримо, вони теж доволі таки непогано набралися досвіду і теж працюють проти наших дронів. Їм тут і реби постачають, і антидронові рушниці, і плюс у них тут стоять зенітно-ракетні підрозділи, які також працюють проти українських дронів. Угу. Пане Костянтине, Міжнародний інститут стратегічних досліджень пише про те, що Росія може витримати ще 3 роки важких втрат у бронетехніці, замінюючи пошкоджені танки на старі. Тобто вони постійно зі складів дістають якусь свою стару техніку. Наскільки вдається нищити її дійсно потужно? Ну і про 3 роки, що ви думаєте, чи вдасться нам тримати оборону так довго? Ми будемо не тільки тримати оборону, ми будемо гнати ворога з нашої землі. Стоїть задача відновити державні кордони 91-го року, і жоден хлопець Легіону Свободи в цьому навіть не сумнівається. Це єдина наша задача. Стосовно бронетехніки росіян, ну, починаючи з минулого року, я вже вам доповідав в ефірах, що вони завозять сюди стару рухля, типу Т-55, яку використовують в якості артилерійських установок, тому що якщо
якщо в такі, ну, під час двіжу, під час атак, вони більше використовують більш-менш сучасні танки, під прикриттям яких піхота їхня штурмова ходить в бій. Да, у них є знищення техніки дронами, проти танкісти наші працюють. Те, що вони не можуть, те, що вони можуть відтягнути з поля бою, у них є ремонтно-відновлювальні бази на тимчасово окуповані території Запорізької області, тому що там багато цих колишніх колхозних МТЗ, плюс декілька машинобудівних заводів вони віджали, зокрема, на території Бердянського, тимчасово окупованого Бердянського Мелітопольського району. Там вони їх проводять ремонт, модернізацію, ну і щоб далі використовувати на полі бою. Якщо говорити про танки оці Т-72, Т-80, які вони сюди заводять, ну, більш-менш сучасні порівняно з тою рухляддю, то вони вже там обладнані приладами нічного бачення і різними там технічними прибамбасами і захистом проти дронів. Тобто вони в цьому плані не стоять на місці. Да, і рухляд завозять, але і модернізують свою основну танкову техніку, виходячи з аналізу бойових дій. Пане Костянтине, також у своєму телеграм-каналі командувач Тарнавський, він сповіщав про те, що сили оборони взяли в полон понад 20 росіян саме на запорізькому напрямку. Скажіть, як з полоненими зараз за останній період фактично динаміка збільшилась, зменшилася? Чи вдавалося там вам чи вашим побратимам, умовно, брати в полон окупантів, можливо, поспілкуватися з ними? І чи були серед них найманці з інших країн? Тому що ці історії, вони зараз дуже часто випливають. Там і непальці, і з інших держав приїжджають там за 2000 доларів на місяць воювати за Російську Федерацію. Ну, безпосередньо наші не брали в полон, а стосовно найманців, ще з минулого і в 22-му році тут були помічені найманці, які воювали в російському цьому окупаційному угрупованні на території Запорізької області. Це були представники цих всяких проросійських, лівацьких, соціалістичних, комуністичних, там профспілкових рухів червоних, які сюди приїжджали, такі собі тут поіскати приключення. Ну, частина з них потім грузом 200 поверталася до себе додому. Я вам скажу те, що от ми реально відмоніторили, отримали інформацію. Зараз до деяких російських підрозділів прибуває поповнення, свіжо відмобілізовані. І, зокрема, з ними працюють інструктора, які раніше мали досвід бойових дій у складі Вагнера. Двох людей ми точно встановили, які мають відношення до Вагнера. Зараз вони, як інструктора по вогневій, по медичній підготовці, працюють зі свіжо нагнаними мобіками тут, на запорізькому напрямку.